На Дніпропетровщині створили госпітальну раду. Вона об'єднає всі медзаклади області. Раніше в регіоні працювало 5 таких, тепер чинна лише одна. Уніфікацію зробили в рамках медреформи, щоб створити взаємозв'язок усіх головних лікарів та медзакладів Дніпропетровщини. Валерій Сердюк, директор обласного департаменту охорони здоров'я, зазначив, що медична мережа області велика, втім неефективна. Головою госпітальної ради призначили керівника облдержадміністрації Олександра Бондаренка. Створення такої ефективної моделі – це і є основною задачею на сьогоднішній день госпітальної ради. Не потрібно думати, щоб в кожному місті, в кожному селі або в кожному великому місті створювати якісь суперучреждення. Учреждення повинні бути адекватними і вони повинні бути направлені на, скажімо, підтримання самих основних функцій. Вот, например, скажем, мы говорим, если мы говорим, любая медицина – это очень дорогая вещь. Поэтому, если мы говорим, что сложное должно быть централизовано, то есть мы создаем специализированные центры, которые стоят дорого и куда нужно направить основные финансовые средства. Если мы говорим простое, должно быть децентрализовано. То бишь мы говорим о том, что то, что простое, не должно быть во всех больницах. Оно должно быть, соответственно, присутствовать в любом медицинском учреждении, на периферії. Ми створюємо цю госпітальну раду єдиного округу і будемо домовлятися, як ми далі будемо працювати, обмінюватися інформацією і хто кому доповідає, яку звітності, з якою регулярністю буде координуватися, щоб ця робота в медичній галузі була планомірна, системна, забезпечена всіми людськими інформаційними ресурсами.